Лише мій благодійний фонд витратив уже загальну суму разом з компаніями більше 150 мільйонів гривень. Що при цьому робив Зеленський? І хочу наголосити, що і зараз, от я приїхав до вас з приємної події, надійшло ще 20 американських високотехнологічних кисневих концентраторів, які сьогодні поїхали представники фонду їх розмитнювати. І дуже важливо, що ще до 1 січня ми зможемо доставити це в лікарні по всій країні. І це надзвичайно важливо, що... Ну, от уявіть собі, що вже більше сотні, це один на два, 200 людей одночасно будуть мати доступ до кисню в лікарнях, які не обладнані киснем. Наголошую, що ми це зробили після місцевих виборів, тому що до цього це було заборонено законом. Влада на це мала 10 місяців і, на жаль, цим не скористалася. З вакцинами так не вийде.